У Сумах не притягнули до відповідальності жодного водія водного транспорту за керування в недозволених місцях. Таку інформацію на наш запит надали в Державній службі України з безпеки на транспорті. Нагадаю, 12 липня ми показали сюжет, де сумчани зняли відео з місцевих пляжів. На ньому водні мотоцикли їздять там, де за рішенням міськради від 13 серпня минулого року це заборонено. Прокоментував такі дії юрист фірми, який, зокрема, спеціалізується на водному транспорті. Укртрансбезпека. Тобто воно притягує до адміністративної відповідальності. Я думаю, в них є реальні можливості запобігати таким правопорушенням і хоча б їх виявляти, розумієте? Угу. Тому чому вони цього не роблять, це питання до їх і до їхньої компетенції. Чому в Державній службі України з безпеки на транспорті не штрафують тих, хто їздить на гідроциклах та моторних човнах, у відповіді на запит не пояснили. І з цим питанням ми знову надіслали запит.